Духовенство, представники громадських організацій, депутати різних партій та навіть народні депутати України. Усі вони зібралися за одним столом, аби нарешті знайти вихід з ситуації, що склалася в області. Одні називають її кризовою, інші переконують, все спокійно. Аби переговорний процес не зайшов у глухий кут, учасників просять бути поміркованими. Щоб ми тільки єдине не нагрівали обстановку. Вона вже нагріта дуже сильно, а щоб ми її розрядили якнайбільш толерантно. Нема заперечень? Нема. У нас на сьогодні саме головне – знайти взаєморозуміння, на які ми повинні йти з однієї сторони і з іншої сторони на поступки для того, щоб це взаєморозуміння було, і нам визначитися, коли нам провести сесію обласної ради. Саме дві непроведені сесії облради та, власне, небажання депутатів туди з'являтись стали наріжним каменем для дискусії поміж учасниками переговорного процесу. Створена Народна Рада в Рівненській області, в Рівненській обласній раді, вона складає більше 40 чоловік. На жаль, деякі вже як будто би не є членами Народної Ради. І чим далі ви будете гнути їх через коліно, тим більше, можливо, вони будуть ламатися. Але й ламати людину, ламати його гідність – це антигуманно. Чого ми не пішли на сесію? Тому що більшість депутатів прийняли таке рішення, що кожен депутат має своє конституційне право не під тиском, а висловитись і проголосувати. Ми хочемо дискусії. На протязі 3 років нас ніхто не чув. Все, що ми говорили, будь-які пропозиції, які ми вносили, нас ніхто не чув. Але на сьогоднішній день ми готові працювати. І ми хочемо працювати в форматі діалога, конструктивного діалога. Згадати, для чого їх обрали, закликала учасників переговорного процесу і громада. За словами представника студентства Рівненщини, депутат не повинен, наче школяр, ховатися. У іншому разі його варто змінити. Хтось зараз говорить про те, що хворий був. Ну, це нонсенс, коли троє людей, обидва заступники, голова ради, всі хворі. Вони не можуть виконувати свої обов'язки. Що потрібно робити в такому випадку? Потрібно через невиконання обов'язків іншу людину пропонувати. І є зараз пропозиція, конкретна пропозиція від опозиціонерів таку людину представити. Почути один одного, аби нарешті знайти порозуміння, просило учасників переговорів і духовенство. Можуть бути різні питання. Сьогодні одні, завтра другі, через 10 років треті. Але нам треба зберегти нашу державу, зберегти єдність. Ми завжди за мир, за злагоду, за порозуміння. І ми постійно молимося в церкві за те, щоб все-таки і народ, і влада дійшли до згоди, щоб вони порозумілись. Але ж бачимо, що ситуація надто складна і дедалі більше загострюється. Домовлятися далі офіційна влада, представники опозиції та Майдану вирішили за зачиненими дверима. Як стало відомо, перший двогодинний етап переговорів остаточного результату не дав. Тому після перерви перемовники зібралися удруге. Чи вдалося їм все ж домовитись, стане зрозуміло вже завтра під час сесії обласної ради, розпорядження про скликання якої вже підписане. Ірина Нечепорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.